Fındık ortaya çıkmış. Блять, не веля бракував, ти то зазняв. Бо я фотку робив. Але його... задня блока в нього ніхера не робить. Так. А там задній не робить. Ей, вороте, Валера! Ні-ні, назад так він виїде, не біда. Уліво. Чекай, ми подивимось, чекай, може йти у ворот туди, якщо там є виїзд. Та ну, Ваня, ти там виїзд, подивись. Чекай.